внаслідок збройної агресії проти України та членів їхніх сімей. Цей закон для захисту усіх тих звичайних мирних цивільних людей, хто зазнав репресій від окупантів і хто був захоплений ними у полон. Цей закон, зокрема, і для Нарімана Джелялова і багатьох інших, хто у Криму, у своєму рідному домі, позбавлений чужинцями волі, для тих, хто утримується в тюрмах на півострові і хто вивезений в Росію. Цей закон для рідних і близьких усіх бранців Кремля в Донецьку, Луганську, в усіх тих районах і в Криму. Для усіх, хто зазнав знущань від ворога. Це допомога і захист. І ми обов'язково відновимо справедливість. Крим, Сербест, Оладжак. Вічна пам'ять усім жертвам геноциду кримсько-татарського народу.